Доброго дня. До вашої уваги представлено Audi e-tron 300 кВт, e-tron 55 Quadro на максимальній комплектації, свіжо пригнана з Німеччини, автомобіль 21 року випуску, в самій гарній комплектації, максимальній, називається e-tron Edition 1, на зеркалах камерах, на дотяжках дверок, на максимальній комплектації автомобіль. Зараз ми його пройдемо зверху, покажемо кожен диск, диски без царапин, автомобіля 60 тисяч пробігу, оригінального, все повністю п'ється по Audi сервісу, авто на гарантії, повністю в ідеальному стані, без царапин, сколів. Стан нового автомобіля в комплектації S-Line, зовнішній і внутрішній. Зараз ми то все покажемо, пройдемося спочатку зверху по комплектації, потім будемо всередині. Так, матричні фари максимальні з підсвіткою мультибім, S-Line-івські бампера, 360 камери, S-Line, от фари в ідеальному стані, диски 21-ші, теж без царапин, без сколів, барабани в колір, теж задні, от, резина як нова, диски теж так само нові, так, максимальні фари, ззаді так само LED, стрічка вздовж, з іншої сторони, от, диски всі як нові. Автомобіля два порти, порт з одної сторони, Європея, Європа, CCS2 з іншої сторони. Зараз автомобіль проб'ємо прибором, з іншої сторони теж порт є для зарядки, все працює, все відкривається. Автомобіль в такому металіку, хорошому, переливається, коли сонце світиться. Так, починаємо з капота. 86 мікрон, 83 мікрони, крило 104, низом крило 94, дверка 113 верхом, низом 89, задня дверка верхом 85, середина 94, 105, це б'ється рівномірно. Задні крила 101 мікрона, 93 мікрони, кришка багажника 67, 78, 80, 81. Ну, автомобіль без жодної царапини, сколу, повністю в ідеальному стані, крила задні 99 мікрон, 93 мікрони. 86 верхом дверка, задня ліва 98, саме переднє 87 мікрон, низом 94, крило переднє 99, низом 80. Весь автомобіль рівномірно б'ється, автомобіль буквально вчора розмитнений в документах, зараз вам покажемо. От він, код вам надаємо для звірки, перевірки. Так, почнемо. Зеркала, камери, хром-пакет повністю по автомобілю, безключовий доступ в автомобілі. Камера показує ідеально. Електровікна, електрозеркала, прошиті ручки шкірою. Лікантара така світла. Мамі сідушок. Автоматичне ближнє дальнє світло, адаптивне світло. Автосвітло, можна так сказати. Так само є, бачив на полосах, їздить по полосах. Дістронік, адаптивний круїз, підрульові допістки в автомобілі. Навігація, мультимедійний дисплей. Так, S-Line внутрішній, зовнішній. Масаж сидушок. Сидушки от як нові. Вентиляція сидушок. Все повністю робоче,
автомобілі. Дотяжки дверок. Ще раз показуємо. Повністю всі двері, ручки робочі. Так що автомобілі ще присутні. Панорамний дах. Все повністю працює, робоче. Чотирьохзональний клімат-контроль. Обшивочки всі як нові. Bang & Olufsen музика. Прошиті теж ручечки. Дуже гарний колір салону. Ще, можна сказати, стан як і нового салону автомобіля. Без дефектів, без нічого. Так, автомобіль. Відкривається кришка багажника. Знаю, зараз правда, що зарадий на автомобіль. Не хочу відкриватися. Треба відкривати в менюшці. Зарадена машина, а то не хоче відкритися кришка багажника. Так, от безключовий доступ автомобілі. Підсилювач. Так, полочки, все, автомобілі присутні. Харкопчик, все як нове, підемо підвізка. Так само ВІН-код. От по металіку. Може буде видно. Зараз присунешся, як просвічує. Дуже хороший. З іншої сторони теж зараз все покажу. Всі обшивочки як нові. Ці дужечки теж ніде не затерті. Колоночки. В задніх стоєчках. Панорама. Обшивки. Контурна підсвітка автомобілі присутня. Різнокольорова. Підсвітка під карт. Стан нового автомобіля. У такому стані приїхав автомобіль. Вам покажемо по документах. Мамі сидушок на дві сторони. Камери з двох сторін. Все працює, все робоче. Саме слайм пороги. Масаж сидушки. Вентиляція сидінь. Зараз покажемо.